принципі, я націлений точно поступати сюди. Але хотів знати більше деталей щодо навантаження, стосовно предметів, всього, щоб запланувати свій рік. Видно, что есть что-то большее стоит за этим университетом, чем просто надавать освітні послуги. Дуже гарні відгуки я чула як від студентів, так і від роботодавців щодо студентів. Вони також працюють з міжнародними стажуваннями за кордоном. Це так само, це може бути Америка, це може бути Рим. Для мене ОКУ насправді після переїзду став такою великою родиною. Тобто навіть зараз ми говорили, це не було якесь таке офіційне формальне спілкування. Ніби завжди приїжджаєш до Львова як до свого рідного дому, бо тут є ОКУ.